Друзі, я вітаю вас на телеканалі «Правда тут». Це програма «Паралелі». З вами Ольга Ксьонц. Сьогодні ми продовжуємо говорити про вибори, про те, як відбуватиметься другий тур, про те, які настрої зараз в суспільстві. І, зокрема, згідно із даними Київського міжнародного інституту соціології, якби зараз відбулися вибори президента, то за Володимира Зеленського проголосували б понад 72% виборців і 25,4% за Петра Порошенка. Отже, починаємо. У нашій студії політтехнолог і людина, яка працювала практично у всіх виборчих кампаніях в Україні. З нами Сергій Гайдай. Сьогодні в ефірі «Паралелей» фахівець із виборчих та політичних технологій Сергій Гайдай. Після школи навчався в Одеському мореходному училищі. Пізніше отримав освіту океанолога та оператора кіно і телебачення. З 1998 року почав розробляти виборчі кампанії в Україні та Росії. В активі Сергія Гайдая – розробка, керівництво та участь у понад 80 виборчих кампаніях. Здравствуйте, пане Сергію. Доброго дня. Про що вам говорять ці дані? Насправді вони дуже збігаються із даними рейтингу, які нещодавно ми теж обговорили в нашій студії. Вони кажуть про те, що наступним президентом у нас не буде Петро Порошенко, і, скоріш за все, це буде пан Зеленський. І я думаю, що щоб сьогодні не робив Порошенко своєю командою, навряд чи вдасться переломити цей хід, тому що українці в своїй більшості оцінили 5 років його президентства, оцінили його кампанію саме таким чином. Більшість людей не хоче голосувати за Порошенка і не бачить його далі очільником нашої держави. І тут все зрозуміло. Ну, але згідно з настроєм в суспільстві, от зараз, ви знаєте, дуже довго до першого туру всі люди запитували одне одного, за кого будеш голосувати. І якась така була тенденція, або люди дійсно не визначились, або не хотіли говорити, за кого вони будуть голосувати. От дуже часто можна було почути «не знаю». А багато хто дійсно не знав. Не знав, це правда. От чим ця кампанія, от вже якщо аналізувати перший тур і зараз фактично другий буквально відбудеться незабаром, відрізняється від всіх попередніх президентських, які були в Україні? Дивіться, я не думаю, що має сенс обговорювати якісь технології, які хтось застосовував чи не застосовував. Якщо чесно, я давно вважаю, що якихось там нових технологій немає. Є телевізор, є інтернет, але кожен раз є різна ситуація, вона і визначає ті технології, які застосовуються. Історично, але чим відрізняється ця компанія? Ну, знаєте, це дуже велика розмова. Я можу коротко спробувати. Дивіться, за 28 років побудови тут української держави була збудована унікальна система. Унікальна система, яку більшість наших громадян не розуміють. Я це спостерігаю, коли приїздять до нас іноземці. З одного боку, що вони бачать в нашій країні? Вони бачать таких людей, які від них нічим не відрізняються, навіть зовнішність не відрізняється. А вони бачать, що є парламент, є президент, є всі органи влади, є поліція. Але дивна річ, все це чомусь українцям не дає можливості бути цивілізованою країною. Ми бідні. У нас не працює економіка, причому ресурси нашої країни такі, про які мріє будь-яка європейська країна по нашим ресурсам. Так. І знаєте, тут у нас експлуатується така теорія на поганенького народу. Начебто щось в генах у нас не так, щось не те з нами, щось якісь українці ми не такі. А насправді правда криється, от ваш канал «Правда тут», да? Правда криється в тому, що у нас унікальніша система. І наша система така, для більшості людей, які живуть в цій країні, не дуже замислюються, які ж правила працюють в нашій країні, вони живуть в тому, що я давно-давно називаю симулякр. От симулякр, розумієте, що це? Да? Це така ширма. Це така неіснуюча структура офіційна, яку всі бачать, бо вона стоїть як екран перед всіми. От є парламент, є президент, президент виступає. І він, коли виходить в зону симулякра, да, він у нас патріот, розумний, успішний бізнесмен, людина, яка все життя працювала, працювала, щоб ми йшли в Європу, людина, яка зробила Томас.
І велика кількість людей сприймають нашу дійсність от через цей симулякр, не розуміючи, що якщо так пройти за нього, за цей екран, а там тіньова держава. Там, інша. Там справжня держава знаходиться. Причому от всі громадяни наші діляться по відношенню до цієї системи дуже по-різному. Хтось взагалі не замислюється, він собі живе і взагалі цього нічого не бачить. У нього просто таке життя, що треба виживати. Хтось дійсно по-справжньому сприймає оцей симулякр. Дивіться, він же дуже різний симулякр. Його, от та тіньова держава його створює, його підпитує. Да? Наприклад, симулякр при Кучмі був один. Симулякр при Януковичі, при Ющенку був іншим. Оцей симулякр. Да? При Ющенку ми значно більше становились українцями. Ми згадували своє історичне минуле, Батурин, Голодомор і таке інше. Але це був симулякр. Та тіньова держава, створена ще при Кучмі, нікуди не дівалася. І було дуже дивно. Да? З одного боку, такий патріот Ющенко, людина, яка реально дуже переживає за націю, за все інше, а любі друзі нікуди не поділися. Вони володіли отою державою. І дивіться, начебто я казав сьогодні, що Порошенко хоче, тепер вимушений буде йти шляхом Януковича. Що мається на увазі? Після четвертого року, коли нам здалося, що громадське суспільство перемогло, де б міг бути Янукович? Ну, тільки засуджений за фальсифікацію виборів, як мінімум, своєю командою. І тоді треба було заборонити партію регіонів? Ні. Вони відкатилися із симулякра, сказали, тепер Ющенко хай цей симулякр робить. Ми відкочуємося і діємо в тій тіньовій державі. І вони там прийшли знову до влади, повернулися і знову стали свій симулякр робити. Який це був симулякр? Він дуже дивний. Розуміючи, що частина людей хоче в Європу, Янукович готувався до європейського шляху, пам'ятаєте? Всі ствердження Порошенка, що саме це він нас привів в Європу, да ні. 4 роки, як мінімум, команда Януковича працювала над документами, щоб підписати асоціацію з Європою. Просто він це не зробив. Тому що інші його інтереси, да, його, ну, кажуть, що Путін сказав, що, блін, зробиш це, і ми тобі зробимо тут життя. Да? Просто не зміг, але вони готувалися. Питання, чи всі знають, як працює ота тіньова держава? Це... Ну, ті, хто там її створює, ті добре знають. Звичайно, дивіться. Ті, кому вигідно звичайно, жити, там немає ніякої конституції, яка діє начебто в симулякрі. От в конституції наша діє в симулякрі, але вона зовсім там не працює. Всі закони, всі параметри, всі наші там забаганки, вони працюють в симулякрі. Але він не дієздатний, тому що реально, чим займається реальна тіньова держава? Вона розпоряджається ресурсами, вона володіє цією країною, і вона її експлуатує. І дивіться, чому нема розвитку? Ну, тому що коли ти експлуатуєш цю державу як плантацію, то, звичайно, твої діти вчаться за кордоном, твої маєтки за кордоном, там тебе офшори, дивіться. От у нас величезна кількість людей, які мають офшори. Чому? Ну, тому що тут плантація, тут не можна чогось, тут буде експлуатація. Тут, коли, як експлуатують плантацію? Монопольно. Тобі дали можливість експлуатувати, наприклад, енергетику. Взагалі, там є свої правила, знаєте, свої поняття в цій державі. Я не буду вам розповідати, ну, про повний устрій цієї держави, але скажу, як мінімум, про 3 основних елементи. Да? Це президентство. То в той державі є президентська влада, справжня. Якщо чесно казати, то президент виступає в тій державі основним арбітром всіх стосунків. Чому всі так хочуть бути президентом? Тому що, дивіться, в симулякрі, коли ви читаєте Конституцію, в нього не так же багато повноважень. Як мінімум, у прем'єр-міністра не менше. Але в реальності в нього силовий блок. І коли ти маєш силовий блок, ти можеш дозволити собі бути арбітром і вирішувати, відняти в тебе приватбанк, не відняти тебе, віджати твій бізнес чи ні. Більш того, президентська банкова, да, президентська команда,
в той реальній тіньовій державі розпоряджається великими стратегічними грошами. Але дивіться, хіба подібних спокус немає в інших країнах, на які ми рівняємося? В них же теж є корупція. Що справа, що як говорив Володимир Шульмейстер, один з наших попередніх гостей, а він каже, якщо і він 15 років жив в Західній Європі і працював, і каже, якщо там корупція – це такий тонкий шар, то в нас це просто… Ще раз кажу, у нас реальна держава і ті, хто володіє державою, це є корупціонери. Тому що сутність тіньової держави – корупція. Що таке корупція як визначення? Це можливість для самозбагачення завдяки своїй позиції, завдяки своїм, завдяки політиці. Корупція – це справжня корупція – це не коли ви даєте хабаря комусь, міліціонеру. Це так звана битова корупція, якщо чесно, це частина тіньової економіки. Тіньова економіка теж виникає, щоб просто вижити, тому що в симулякрі економіка не працює. І ти повинен бути в тіньовій економіці. Але по-справжньому реальна корупція – це коли президент вирішує, хто буде отримувати надприбутки на енергетиці. Оце. А трошки менше гроші у нас в Раді. Тому що Рада – це… Ну, всі думають, що це парламент. Що робить парламент в цивілізованих країнах? Пише закони, приймає їх. Пише закони, правила, по яким ми живемо. Причому, я вам так скажу, от як ви думаєте, скільки законів приймає, наприклад, британський парламент за рік? Там дуже мало. Я не знаю точної цифри, чому? Але дуже мало. Тому що не може бути великої кількості законів, по яким ви живете. А скільки український парламент приймає формально законопроєктів? І приймає багато, і ще скільки спаму так званого законодавчого? 2,5-3 тисячі. Що це таке? Це зовсім не прийняття законів. Це, скажімо так, письмове підтвердження транзакцій між різними групами впливу і розпорядження от ресурсами країни. Тоді, коли говорять, що вдосконалення країни там через вибори, як в це серйозно можна вірити? Домовляються, як вони будуть ділити це все, і щоб домовленості були не просто на словах, оці законопроекти – це і є фіксація цих домовленостей. І до нашого життя, прямого відношення до правил життя, це немає. Так, пане Сергію, коли говорять, що вибори – це єдиний шлях розвитку країни, воно так і є, бо який ще може бути. Але це повторюється, виходить з року в рік, з десятиріччя в десятиріччя. Це правило симулякру. В симулякрі вам раз на 4-5 років дають можливості відчути себе людиною, яка на щось впливає. А реально від симулякр для чого створений? Да? Ну, наприклад, пан Порошенко сьогодні є основним розпорядником стратегічних грошей, да? І його статки зростають. Він для цього прийшов. Але йому потрібна підтримка в цьому симулякрі під вибори. І він в цьому симулякрі створює прошарок так званих порохоботів. Причому це дуже різні люди. Дуже різні люди і дуже різні мотиви. Одні дійсно працюють. Такої кількості спікерів за гроші, які породила Банкова при Порошенко, не було ніколи. Колись ми пам'ятали, що була така людина, як Піховшик. Скажімо так, він за свою провладність, як провладний журналіст, людина, яку казали, що він причетний до темників, да? Зараз це методичками називають, да? Методичка Банкової. Людина, яка, він поплатився, ну тому що за ним так на все життя і закріпилися оце автор темників і таке інше. Але їх було дуже небагато, цих спікерів. Таку армію спікерів, на якій породив Порошенко. Це люди за гроші. Там, ну, всім відомий Палій, пан Чорновол, Цибулько, да? Ну, такі, Бірюков. І їх багато, всякі там блогери. Але, по-друге, є люди, які працюють не за гроші. Серед прохоботів вони знають про такий устрій держави, як я вам розказав. Може, вони його не описують, як я його описую. Але вони чітко розуміють, де. Будучи людьми, які підтримують симулякр, підтримують оці гасла всі, да, патріотизм, віра, мова, вони розуміють, що якщо це прибрати, цей симулякр, сенс життя втрачається, бо вони тут працюють. Вони отримують гранти, вони працюють в державних установах, тобто їм вигідно, щоб цей симулякр бути, більш того, їм там комфортно. Якщо чесно, що це нагадує із відомих фільмів «Матриця»? Пам'ятаєте, світ для більшості людей був намальований. Намалювали його машини. І там було комфортно.
Машини використовували, але був невеликий прошарок людей, які знали, що, ну, яка правда. І правда це була, порівняно з цим світом, ну, дуже-дуже некомфортна. Але в треба цьому... жити під землею, боротися і таке інше. І от коли людині приходить там Морфеус і каже, от давай так, дві таблетки, ти будеш знати правду червона, і синя, ти забудеш про все і будеш жити знову в цьому світі. Я завжди, як людина, в якому ще зберігається той максималістичний хлопчик 15 років, думав, що ну, завжди ж обереш червону таблетку. Треба знати правду, не хочеш бути обманутим, навіть якщо прийдеться боротися, воювати, жити, ну, да, ну, жити от під землею в цьому місці, пам'ятаєте, Зенон, там, бути, творити повстання. Виявляється, більшість людей любить синю таблетку. Там є такий герой, його звати Спайфер, він каже, він 10 років прожив у правді, да, борючись з системою, і він зустрічається з агентом системи і каже, поверніть мені і зітріть пам'ять. Я знаю, що це м'ясо, да, ну, в намальованому світі, його не існує. Але яка мені різниця, якщо я від нього відчуваю задоволення? І от люди, оцей симулякр за десятиліть перетворився у нас на цей намальований світ. І люди, які навіть здогадуються, що це симулякр, ну тому що дуже багато інформації, що не працює нічого. В цьому симулякрі більшість речей не працює. Люди кажуть, ну, може, запрацює, треба час. Вони не розуміють, що якщо система працює, вона працює в той момент, коли вона створюється. Скажіть, от все-таки питання, от яке я вам поставила, а як інші суспільства, скажімо, цього намагаються принаймні уникати? В принципі, і Штати, і європейські країни, дивіться, в них це теж є, дивіться, от про що ви говорите, просто. Це симулякр. Але... Ні, немає. От повірте мені, немає. Ну, от, в Штатах це теж... це наш симулякр розповідає. Штати спочатку створювалися не як тіньова держава, а як справжня. І там все було справжнє. Починалося з реальних суспільних домовленостей. Да? Вони оформлювалися документи, які досі в них працює. Да, там, звичайно, є нечесні люди, але там є велика система, яка з цим бореться. Їх притягують. Там громадське суспільство працює і досягає своїх цілей. Колись там була дискримінація, вони її побороли, йдуть далі. Вони пройшли дуже важкий шлях, це так. 100%. Але скажіть, хіба їхнє суспільство активніше? Там... От звичайні американці на них подивитись, вони що, якісь більш активні, ніж ми? Чи набагато розумніші? Ну, звичайні люди. Ще раз скажу, такий устрій унікальний тільки у нас і, мабуть, ще в Росії. Своїми особливими параметрами, які від нас відрізняються. А інші держави і цивілізовані держави, на які ми рівняємося, з яких бере приклад, там нема тут тіньового. Ні, скажімо так, там тіньова сторона і тіньова економіка – це не держава. І це вони не володіють державою. Там справжня, реальна, не тіньова держава дійсно працює, ефективно працює і є такою, як вона є. Тіньові елементи, які там зустрічаються, вони не є володарями ресурсів країни. Не є основними. Вони є по-справжньому тіньовими, з якими реальна держава бореться, протидіє, десь перемагає, десь ні. Ви знаєте, грузинський досвід дуже, дуже цікавий. Вони дійсно, Саакашвілі в 2003 році, дійсно зламав оцю тіньову державу, яка називалась «Вори в законі» тоді. Бо вони поставили собі такий ціль. І тепер там є справжня держава. Хоча виникає питання, а чому ж тоді цей президент фактично там персона нон грата? Все просто. Він про це зробив вчора заяву, я її читав. Він звернувся до пана Зеленського і сказав наступне. Що він розуміє, що пан Зеленський тепер буде у нас новим президентом. І що він провів ефективну кампанію. Але він розуміє, що перед паном Зеленським стоять дуже-дуже, скажімо, важкі випробування. І він дає йому одну пораду. Він каже, не повторюйте фатальних помилок, які зробив Ющенко і я. Ющенко зробив фатальну помилку, залишивши Януковича в політиці. І той прийшов через реванш знову, назад. Більш того, залишаючись елементом отої тіньової держави, вони зроблять все, щоб новий, несистемний чоловік, який прийшов до влади, просто вже через декілька місяців втратив довіру і показав свою неефективність, і так вони прийдуть знову. Він особисто зробив помилку в Грузії, він начебто вони прибрали всіх крадіїв в законі,
побороли систему, і це дало їм можливості зробити реальні реформи, на відміну України, причому вони були швидкі, дуже швидкі. Тобто, як тільки запрацювала нова поліція в країні, зразу це була країна закону. Я вам так скажу, в країні, де декілька років тому назад я приїздив в Тбілісі, зупинявся в приватному отельчику маленькому, як сім'я має квартиру, вони живуть на одному поверсі, а на другому поверсі гості живуть і виходять їсти до них на кухню. І мені така, знаєте, типова грузинська жінка, інтелігентна, показує мені старовинне піаніно у них в домі. І показує там дірочку. Каже, а це центр Тбілісі, це від пулі. У нас ще декілька років просто на вулицях люди ходили з автоматами і стріляли. Причому це не війна, це просто бандитське угрупування. Тобто закону зовсім не було. А залишити машину на вулиці, це значить, зранку ти можеш взагалі її не побачити, що вона є. А жінка в іншому отелі, такому приватному, вона називають їх гестхаусами, сказала, що вийти на вулицю я не могла. Могла бути зґвалтована під домом. Ну, от такий стан був в Грузії до третього року при Шеварднадзе. Реально. І тут по-іншому. Зараз, каже, наші діти йдуть на дискотеку до 5-го ранку, і ми не хвилюємося, бо в країні реальний закон працює. Ну, а економіка там запрацювала, скажімо, пенсії там почали платити? В 12 раз зріс бюджет країни, коли вони доробили реформи. Економіка запрацювала? Ні, країна, на жаль, не стала багатою, тому що ресурси Грузії дуже невеличкі, і в них потім дійсно війна, і, скажімо, там більш інше. Географічне положення Грузії дуже невдале для розвитку економіки. І з одного боку Росія, з іншого тоді ще проросійська Арменія. Єдиний вихід у них в світ був через невеличкий кордон з Турцією, де йшли всі інвестиції. Найбільші інвестори Грузії були три країни на той час, коли я туди приїздив. Це Ізраїль, Турція і, як не дивно, Україна. В той час це Україна під час Януковича, бо наші олігархи вкладалися в Грузію, бо там був в туризм Коломойський, Чорновецький. Да? Ну, от, чому? Там гроші себе добре відчували, там податкова система була зрозумілою і була дуже висока лояльність до інвесторів держави при Саакашвілі. Так от, повертаючись назад, що сказав Саакашвілі? Але прибравши всіх крадіїв в законі, я зробив одну помилку. Я залишив єдиного олігарха в політиці, в публічній політиці Івенашвілі. І він знову зробив переворот олігархічний. І він радить Зеленському не зробити такої помилки. І коли він стане президентом, прибрати олігархічний клан і почати з самого потужного і самого, скажімо так, талановитого олігарха в цій країні, Петра Олексійовича Порошенка. Скажіть, ну а якщо говорити, опускаючись, в принципі, до регіонів, щоб економіка працювала, щоб відкрити елементарно якийсь заводик, підприємство, так, це ж буде робитися в якомусь райцентрі, наприклад, або обласному центрі. Я невеликий економіст, але я чітко знаю один принцип, як піднімали ту чи іншу економіку. Я зараз вам кажу, як зараз збудована наша економіка. Да? Всі ресурси країни розподілені між кланами. І вони їх монопольно експлуатують. Великі клани, президентські клани – це найбільш потужні потоки, це енергетика. Хоча у Петра Олексійовича, активів, повірте, він, кажуть, сьогодні найбільший виробник не кондитерки, а навіть молока. Там в нього це. Просто, по-перше, мені здається, що треба прибрати державу і олігархію від економіки взагалі. Як ці клани отримали такий контроль? Через інструменти державотворення. От наш президент, він дає цей контроль. От дивіться, держава повинна взагалі відійти від економіки і залишити зрозумілий механізм оподаткування і все. Простий. В той же Грузії. Ви знаєте, як виглядає от український податковий кодекс? Зовнішній. Як виглядає книжка «Український податковий кодекс»? Мені здається, що він дуже товстий. Отакий. Попробуйте жити по правилах, які описані от в такому талмуді. А як виглядає грузинський податковий кодекс, як ви думаєте? Менше, я його бачив. Так. Ні.
це невеличка брошурка, тому що всіх податків в Грузії, коли я там був, 7, кажуть, що зараз чи 6, чи 5, вони їх зменшують. Це дуже прості правила, по яким ти живеш. Все інше, платиш податки. Причому, дивіться, там навіть є таке поняття мікробізнес. У нас це, мабуть, ФОП. Ти не платиш податки, якщо ти ФОП. Ти сам себе забезпечуєш, усно декларуєш і показуєш, якщо в тебе оборот в рік не більше 30 тисяч ларів. Я не знаю, що це, 15 тисяч доларів, мабуть, ну, чи 10 тисяч доларів. Тобто держава вважає, що вона не бере з тебе податків, ти сам себе забезпечуєш, тобі допомагає. Взагалі у тебе нема ніяких перевірок, в тебе нема того, хто приходить як рекетир і вимагає щось з тебе. Тобто держава повинна просто стати для бізнесу толерантною і прибрати монопольні схеми. Коли але перевіряти треба, бо від цього залежиться ту якість. Це ваша радянська людина. Ваш ні, ну вибачте, у нас вже забороняли перевірки. Ні, є система скажімо, перевірок, які робить не держава. Асоціація виробників повинна бути, дивіться, мені взагалі здається, що Україна максимально готова до такої системи, яка називається максимальне самоврядування всьому. В бізнесі, в житті, в місцеве самоврядування. Ми, українці, такі. От дивіться, коли в нас криза, коли держава перестає працювати і заходить в кризу, що ми робимо? У нас з'являються волонтери, добровольці. Що таке Майдан? Майдан – це велика самоврядовна була система. Коли ми зрозуміли, що держава тепер проти нас. Тепер оцей симулякр, да, став битися. Взагалі, я хочу дуже написати якусь роботу, як по-справжньому ця держава працює, оця система, що я вам сказав, бо там, скажімо так, є такий філософ Сергій Децюк, український, він описує цю систему як три тіньових структури. Президентська влада, парламентська влада і, дивіться, і тіньове громадське суспільство. Бачите, я повністю, звичайно, повністю згодна, що дійсно суспільство треба змінювати, але чому я настільки гостро відреагувала на перевірки? Тому що мені здається, що все-таки держава не може повністю віддавати це на бізнес. Інакше будуть залишки пестицидів, продукції, порушення техніки безпеки і так далі. Це важливий момент. Ні. От ви не праві абсолютно, і це таке мислення, вибачте. Але це є? Дивіться, у нас був дуже цікавий досвід в країні. В Києві, де був Майдан, в якийсь час повністю перестала працювати міліція. Громадяни повинні були створювати просто самооборону, якщо пам'ятаєте. Статистика, знаєте, що каже? Кількість правопорушень значно зменшилась, чим коли працювала міліція. Більш того, я вам скажу, зникла ГАІ. Пам'ятаєте, у нас ще при Ющенко зникали ГАІ, і тепер ГАІ немає. От реально, от тих засад перевірок на дорогах немає. Що ви думаєте? Ну, зараз поліція стоїть. Ні, вони тільки зараз стали з'являтися. І що ви думаєте? Ми перестали їздити на машинах? Ми перестали, скажімо так, щось змінилося, ми при поліції, ми, скажімо так, їздили по правилах дорожнього руху, а потім перестали? Ні. Ні. А насправді час збігає, і дійсно можна було б далі дискутувати, але насправді я вдячна, що ви прийшли і поділилися з нами своїми думками. Я скажу останнє. От дивіться, ми так і не дійшли до пана Зеленського, да? Ми розмовляли про це. Основне питання, яке буде стояти перед паном Зеленським, наступне. Чи розуміє він, яка система в Україні працює? Чи розуміє, як, ви ж пам'ятаєте, спочатку мене спитали, чим відрізняється? Перший раз українським президентом і людиною, яка буде мати найбільш важелі влади, причому в тіньовій державі, буде людина, яка зовсім не система. От просто зовсім не система. Вона прийшла невідомо звідкіля. Тому що до цього всі були люди системи. Петро Олексійович виховувався в цій системі максимум 20 років. Йшов до цієї, займав посади, розумів, як це працює. Причому він діяв завжди в тій тіньовій державі і максимально був готовий до цього. Більш того, він створив найпотужніший симулякр, який є, тому що таку кількість прихильників, коли не було ні в кого, ну, на останні роки президентства. Причому брутального президентства з великою кількістю скандалів.
І все ж таки його підтримує 30% людей. Це дуже потужний симулятор, який спрацював. Але приходить інша людина, яка взагалі нічого не розуміє. Питання, як швидко він все зрозуміє, і як швидко він знайде свій алгоритм дії. Що ж йому діяти? Чи стати елементом цієї тіньової держави і перетворитися на нового Порошенка? Да, дракон знову виникне тільки з іншим прізвищем. Чи почати демонтувати цю систему і будувати щось нове? А чи є в нього розуміння, команда? Для мене це все загадки. Знаєте, як кажуть, давайте запасемося попкорном і будемо дивитися. Може приймати участь, а може відсторонюватися, тому що процеси будуть не найкрасивіші і не ефективніші. Але точно прийшли зміни. Тому що зовсім інший сценарій, чим був ці 28 років. Дякую за розмову, дякую, що прийшли до нас сьогодні, пане Сергію. Друзі, сьогодні ми спілкувалися із політтехнологом і людиною, яка працювала практично у всіх виборчих кампаніях в Україні, Сергієм Гайдаєм. Дякую, що ви з нами. Це канал «Правда тут».